Перехрестя вулиць Смілянська 30 років перемоги добре знайоме кожному черкаському водієві. Адже з року в рік вони повторюють одну й ту ж процедуру. Шукають, як об'їхати величезну калюжу, що утворюється там після дощу. Комунальники, ремонтуючи вулицю, нарешті з'ясували, чому з перехрестя не відходить вода. Наші попередники, на жаль, може, готуючись до якогось свята, ремонтуючи цю вулицю, благополучно закрили досить великим шаром асфальту ті решітки зливової каналізації, які існували. І це не покращило ситуацію. Нам тепер приходиться з металошукачами віднаходити ці решітки, піднімати їх і робити так, щоб ця зливова каналізація працювала. Чому каналізацію знайшли лише зараз, у мерії пояснили так. Вона не значиться в жодних документах, бо недобудована. Наприкінці 80-х її не змогли здати в експлуатацію. Нова ж влада про неї начебто нічого не знала. Наразі владці планують її доробити. Що стосується цього перехрестя, то зараз буде розроблений невеличкий проєкт по відведенню води взагалі з цього перехрестя. Для цього потрібно буде, можливо, добудувати недобудований зливовий колектор, який йде по вулиці Смілянській в сторону автовокзала. Можливо, знайдемо десь якісь інші шляхи. Але зараз цим дуже серйозно займаємось. Комунальники вже почали чистити каналізацію, звільняти її від води та сміття. Кажуть, ситуацію утруднює будівельний брухт. Проте обіцяють впоратися за тиждень. Зараз ми займаємося тим, що чистимо цей колектор і приводимо його в робочий стан, для того, щоб вона працювала. Термін виконання десь близько 7 днів, десь тиждень, для того, щоб закінчити нам всі роботи по встановленню колектора, а потім, коли його будуть сполучати вже далі, це вже до керівництва міста. Олексій Хуторний, Віктор Наточий, Віка Новини.